Привет, братво! 7 часов ранку ми з Арчиком вилітаємо, вриваємось на наше місто, де ми минулого разу ловили ляща і влітали нам сазанчики. Одного витягли, одного не витягли. Одним словом, ми знову тут, на цій козирній точці, де нікого нема, тому що сюди надскладно добратись. Це затока річки Дніпро. І будемо сильно, дуже сильно надіятись на те, що сьогодні нам удача таки посміхнеться і ми візьмемо свого трофейного сазана. Адже в цьому сезоні ми ще його не тримали. Тримали, але не витягували. Поїхали, друзі. Все, як завжди, по порядку, ви ж знаєте. І так, друзі, першим ділом ми сьогодні зробимо заміс. Беремо принаду линь, карась, творог. Це моє поінтеркрилю. Одна з самих любимих принад. Мене ще поки що не підводила взагалі. Сьогодні ми надіємося дуже сильно ще й на сазана. Тому додаємо нашумівшу інтеркриль Антарктик креветочка. Тут її в мене трішки лишилось. Друзі, вона дає такий аромат. Її дуже багато не потрібно. Так, ще трішки залишимо. Все це гарненько перемішаємо. Також, друзі, ми додаємо зернові сазан. Дуже любить зернові. І як ми знаємо, і лящик клює на кукурузку і зерно. Дивіться, додаю я конопля чілі. Отак, трішки. І додаємо ми, друзі, тигровий горіх. Це фірма Boom. Горішок у них. Макс сказав, просто космічний, він на нього вже рибачив, дуже багато не будемо додавати. Також ми взяли сьогодні по насадці нашу кукурузку, будемо на поплавочок насаджувати кукурузку бумовську. І з минулого разу у нас трішки лишилося кукурузки, ми її чуть-чуть сюди ось так додамо. Є. Ось такий, друзі, у нас мега крутий заміс виходить, яким ми будемо підкормлювати нашу точку. Я думаю, що сьогодні все у нас вийде. Ох і запах. От прикормки, друзі. Накидаємо ось так. І будемо удержувати наших сазанів ось цій точці. Все, сильно багато не накидаємо. Кожні півтори години будемо потрішки підкидати. Арчик, понюхай. Бомба. Сам би їв би, та рибі надо. Ми виміряли нашу глибину. Тепер що ми робимо? У нас поплавок стоїть 1.5 грама. Ставимо 1.5 грама, 2 грузка. Ось так ось і волосяна оснастка. Після чого, друзі, беремо по папці кисла груша 10 мм. Беремо бумовську кукурузку мед. Крючок на дні, але стоїть на жалі. Це, братва, вудочку залишаємо ось таким чином, щоб можна було підійти і відразу зробити підсічку. Ось наш вбивця коропів. Але поки що лящів і карасів. Екстрім карп боло 5 метрів. Круте. Руже минулої рибалки, коли ми тут були, ви бачили, як лящі по кіло 300 вилітали з води. Тільки так. Нитка 0,25 мм. Драконяча сила. Боковий кивок. І мармишка 4-го номера сьогодні у нас. Варчика 6-го, ми вирішили поставити 4-го, спробувати, що буде. Давай! Арчі, що воно? Сазан. Держи, дружбан. Та ти що, я ще не встиг зложити цього. Держи, я витягую поплавок.
Отдашь твоё. Сейчас, все будет. Ты его удерживай. Давай. Держи, Арчи. Я хренею. Тільки-тільки, но мы пришли, я ще не встиг скласти. Держи. Артурио! Він, сазан, братанчик. Сазан уже прийшов на прикормку. Я просто тащусь. В доміку. Ну, це такий. Мої вітання. 2 кілограми. В рота взяв. Да, чітко в рот. Ух, молодець. Детеныш. Слухай, ну, Арчі, ми ж з тобою договорювались. Ох, рижий який. Ну що, друзі, будемо відпускати, тому що 2 це, ну це детеныш. Да, після твоєї десятки, Артуріо. Це просто дитина. Яка має жити. Да. А! Пішов. Да я хоч обмажу руку коропом. Давай. Ні. Може, вдача буде. Красавчик, Артур, вітаю. Підсаку Артурію я ось тут поставлю. Тепер твоя очередь на підсак і будь. Поїхали. Єс! А ну витягуй! Старий! Витягуй поплавок! Поплавок витягуй! Та сазан! Тільки хороший! Стой! Держать! А ну двоє який! Ох, і кабан! Та ні, п'ятерочка! Диви! Фу, братва, не може бути, диви який, кайфок. Може і не 5, ну, 4 є, клас. Єсть. Дружище, не так, ти зламаєш отак. П'ятерочка. Арчик, ну як? Фу. Бам-бам-па-па-бам-па-бам. Диви який. 5? Ну. Шо ну, давай веса. Я не брав. Карл, я брав. Ох, і кайф. Друзі. Фух, в губу. Засадив. Може і не 5. А ні, не 5. У страха 3, глаза великі. 3,5. Та ні. Ти скільки кажеш? 3,5? Так. Десь 3,500. А варчі глаз набитий. 3,425. 3,5. Поздравляю. Карл. Сделай-ка фоточку, друже. Да, друзі! По сазанчику ми з самого рання взяли, закормили, і на цей закорм Машей крутий підійшов він. Його ждав. Це такий кайф, я вам не можу передати. Залишається лише єдине – укрупниця. Чим ми і займемось. Поїхали, друзі! Поїхали! Арчі, ти скільки заказуєш? Я 10. Хоча б п'ятерочку. Отлично. Поїхали. Поплавочок закинули на поп-ап. Все-таки ми маємо надію перепровірити. Друзі, сазан що в Артура, що в мене, виложив кивок. І це досить добре. Коли він викладає кивок, це значить, що він не наїжджає на приманку, а підходить і бере її в ротяку. І тут ми. Коли кивок загибає, він або бере його і йде. Це теж. Марнишка в рот. Або хуліган
просто наїжджає. І ви, коли робите різку підсічку, ви його підбагрюєте за якусь частину тіла. І таким чином він сходить. Тому, коли кивок викладає сазан, це великий успіх. Розлякав. Ти сахар хоч кидав? Фатить. Забув. Опять? Та хватить. А твій де? Оно. Чукануться над. Узбецький. Тюбітейка. Хват тобі. Чи можеш? Та ні, хват. Ну давай. Давай. За першого збитого. Да. І другого. Ай, красота. Угу. Зараз це містечко відпочине. Тут, друзі, канава така тянеться, класна, трьохметрової глибини. Там везде далі треба стояти в забродах. А тут канава тупікується, і ми закармлюємо. І рибка тут затримується. Може там розвернеться, піде, вернеться. От такого столика, чого далеко відходить. І ми потихеньку на кивочки кивочим. Сьогодні Артурі Оляща немає. Ну я жду. Ждеш. Він може підійти. Зараз ми сазанчик чуть-чуть і підійде Ляш. Держиш? Ось бачиш чого? Що ми? Ого. Він просто проходив. Ну, десь. Я навіть луску не пробив. Заліковий пацанюра був, але, на жаль, проходящий. Коли підбагрюєш, дуже рідко ти його витягуєш. Взагалі він сходить, зазвичай. От так він по нитці проходить, кивок загибає вниз, ти ділаєш підсічку і мормишка кудись там влітає. Тобто він не хотів їсти. Може, не бачив. Будемо чекати наших голодних. Пройшло 2 годинки. Зробимо такий маленький мікс-прикорм. І чекаємо. Кожні 1,5-2 годинки ми будемо підтримувати потрішки його. Опа, держи, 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 держи. Диви, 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 диви. Іди сюди! Єш. Ніфіга собі! Крупний. Дивіться? Да. Осторожно, осторожно. От так? Та я так. Поздравляю. Попапчик. Я тобі казав, що Лящ попапчик теж любить. Сладенький, да? Ну як? Можна же. Показував, диви, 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 як поплавок іде, іде, іде. Я ж хотів, щоб, ну, це завпечатлить трохи. Це такий. Шорчі, тобі на засолочку? Да. Чи на жарюху мені? А в мене є сазан. Друзі, моя стратегія спрацювала. Ось так от, попапчик, кисла груша з кукурузкою приносять нам успіх. Такого лящика. Потім по поплавку по нитці як влупило, поплавок аж вирівнявся. Хтось шастає. Бродяга якийсь бродить. Зараз добродиться. Оп, добродився. Ляш. Да. Сазан. Хороший. Короче, давай. Та щас. Держи, держи, братан. А це двуха. Та яка двуха, там більший. Піднімаю. Ніхера не двуха. Ох, і видає. Де він?
Та ти що? Піднімай, піднімай. Я достану. Все. Ну що, дружок? А ти казав, нема, нема. Нема, нема, та й вийма. Підійшов. Вітаю. Спасибо. Ні, цей більший старий. Цей десь 2,5. До 3. А ну давай зважимо. Давай. Чутко цей, да? Чутко вхавало. Ось все. Угу. Він же ж підняв його був? Да. 2,200. 2,115. Ну. Мої вітання, Кеп! Спасибо! Ось так, друзі, пройшло після нашого закорма півгодинки. І за півгодинки у нас один лящик і один сазанчик. Ну і один сход. Підходить потихеньку рибка. Зараз 10:30 дня. Я думаю, що все попереду. Звісно. Да, Кеп? Звісно. Осторожно. Так, друзі, пройшло ще 2 часа, майже 12 годин дня. Робимо очередний маленький закормчик шариками. Один мені на поплавок, один посередині, один собі. 5 хвилин на каву і в бой. Да. Що ти ждеш? Крупних самочок. Любиш крупних самочок? Друзі. Це жесть. Клюнув крокодил, поки боровся. Не бачиш, який там. Я не бачу. Ах ти ж. Сюди. Давай. Та через голову ж бери. Ага. Єсть. Фух, ти представляєш, отак? Отак вони стартують. 2,5. 3. А ти казав, нема сазана, нема. Все тут є. Друзі, представляєте, так камера на зарядці була. Тут такий процес був. Я поки удержував, Артур його батареї міняє. Переставляє. Коротше, фух, ви попали тільки на самий-самий кінець. Так можна же. 2,625. 2,5. Так можна ж. Фух, я кайфанув. Друзі, за другого збитого сазанчика. Крутяк. Ну, зараз я витягну і ми обідаємо, да? А ти якого собрався витягувати? Крупного. Крупного? Ну, давай. Зараз Арчі крупного витягне і обідаємо. Це вечором буде? Вечір. Друзі, це просто казкова рибалка. Да, сазан зараз тут не такий, як був. Перші дні не підйомний. Але також дуже-дуже симпатичний. Продовжуємо. Сало! Картофан, редісон. Артурію, де твоє пиво? Немає. Уже все? Да. Ех. Кофійок. Ну, будемо кофійком, значить. Да. Ох і сало. Живе. Арчі, чим ти годуєш? А ну покажи. Кислою картошкою. Щас біжиться весь сезон. А ну давай, він любить. Він любить все кисленьке. Чи ж це термос, чи це піщевий? Піщевий. Трампік. А термос де? Дома. Угу. А чого ти в термос не заварив, а сюди? Не знаю. Так захотілося? Я спішив по сазани. Ну давай, за сазанів. Давай. Закормили, ждем мамочок. На вечір вони підійдуть.
Вони такі вечірні леді. Єсть. Що воно, друже? Щось слабе? Ні. Лящик. Давай сюди, от поплавка. Під саку? Ну все. Діло в шляпі. Кеп. Ой, хорош! Козлиная морда. Слухай, чё в тебе та удочка так гнеться? Вроде бы ты там тянешь якусь гиганта. Ну она трохи, блин, соплива. Та не трохи, а сопля. Як ти на неї на десятку витягнув, я не представляю. То бачу, як я не дала виходу. Все, друзі, сонечко сідає, ми вирушаємо додому 6 годин вечора. На жаль, більше нічого цікавого у нас не було за весь день, але й на тому дякую. Сьогодні активний лов був до 12 годин дня, після 12 досить-досить погано. Таке пройде там по нитці, десь якась густерка вскочить. Ну, одним словом, до обіду було більш-менш. Риби майже немає, очерета не ходять. Тому сьогодні оце така рибалка. Попали, так би сказати, на останніх пацієнтів. Ні хвоста, ні чешуйку, які питання задавайте, з радістю відповім. Пока, друзі!